Також фахівця сьогодні чекають тарифи по праці. Компетентності СТЕМ співпадають з основними компетентностями нової української школи. За півтора року експерименту ми провели цілий ряд моніторингових досліджень. Перше – це було тестування педагогів на мотиваційну та технологічну готовність. Більше 91% педагогів позитивно відносяться до впровадження експериментальної роботи в їх навчальних закладах. Педагоги зазначили, що повністю їх заклади готові до експериментальної роботи лише 20%. 71% закладів матеріально до цієї роботи поки що не готові. Ми над цим працюємо, наскільки можемо. Серед напрямків, які можуть здійснюватися завдяки СТЕМ освіті в навчальному закладі, вони виділили, як ви бачите, комп'ютерні, природознавчі і математичні напрямки. Педагоги казали, що впровадження СТЕМ освіти безумовно покращить якість освіти в їх закладах. Це визначили 85,5% педагогів.
9-11 класів щодо вивчення вибору напрямків освіти, ми зробили вже величезну табличку, починаючи з 15-го та 17-го років, тобто учні 9-11 класів, де вони зараз влаштувалися, чим вони займаються. Анкетування учнів 7 класів щодо їх ставлення до STEM предметів та STEM професій і оцінка рівня наукової компетентності 9 класів. І ще одне дослідження, яке ми проводили за темою перспективи розвитку STEM освіти та вирішення проблем на ринку праці. Це було анкетування експертів, у якості яких були запрошені представники вищих навчальних закладів, фахівці провідних підприємств міста та таких крупних Мединвест, ТТП, частного акціонерного товариства Дніпровський колективний завод ІБРАС, конструкторського бюро «Південний». Це були керівники об'єднаних територіальних громад, представники місцевої влади різних рівнів, керівники навчальних закладів. На питання, чи відчуваєте ви дефіцит STEM-кар'єрів в своїй галузі, 94% відповіли так. Тільки 18% зазначили, що вони вважають, що будуть відповідають, мають відповідні навички та якості потрібні для роботи в її галузі. 58% зазначили, що ні, їх треба будувати на підприємстві окремо. Де має здійснюватися STEM освіта, більше 50% на базі вищих навчальних закладів спеціальних центрах, в школах 33% і лише 10% говорять, що це мають бути STEM-центри на базі підприємства. Детально про результати нашої діяльності можна дізнатися на освітньому порталі Дніпропетровщини «Дніпро.ру». Тут у нас викладена офіційна інформація, STEM-карта закладів, конкурси, аналітика, наша безпосередня робота офіційна. А більш така мобільна інформація, будь ласка, запрошуємо до Фейсбуку, наша сторіночка STEM на Дніпрі, де ми можемо прямо з такого закладу, як зараз, викладати свіжі фото та відеорепортажі. І кожного дня ми бачимо все, що робиться в нашій області саме в цьому напрямку. Основні напрямки нашої наукової діяльності. Ну, перше, це Всеукраїнська науково-практична конференція, яка відбулася 27 жовтня 2017 року в місті Києві, де STEM на Дніпрі було дуже пристойно представлено. За перший етап експериментальної роботи ми маємо публікації, ви бачите їх перед собою, і ми продовжуємо дослідження, соціологічні, педагогічні дослідження та моніторинг ефективності. Невелику увагу приділяємо підготовці педагогів та їх підтримці у проєкті.
прочитувала, ви бачите все, що в нас є. Я хочу звернути особливу увагу. Останній конкурс на кращу учнівську мистецтві мови, який ми провели в цьому році, за чотирма напрямками. Це була напрямки «Я винахідник», «Я майстер», «Моя майбутня кар'єра» і «Дівчата СТЕМ». Ми залучили знову наших спонсорів, які вручили дуже гарні призи дітям. Можливо, ми навіть дорослі очікували, що це будуть трошечки інші спільноти, але це були дійсно дитячі спільноти, які діти змогли викласти саме те, що вони бачать. Ну і два конкурси для вчителів, де ж ми провели. Що стосується технічної творчості учнів, я вже говорила, що в вересні у нас проходив фестиваль науки техніки «Інтербайтехфест», де можна поспілкуватися з науковцями, з видатними людьми, побачити різні стенди. І в минулому році був там стенд і наших експериментальних заходів. В вересні цього року знову буде проходити такий фестиваль. Обласний фестиваль юних винахідників, який ми провели саме Міжнародний день винахідників. У нас там є, так, є фотокартки. І ми буквально напередодні цієї поїздки у нас пройшов перший відбірковий етап проєкту «Junior Mechatronic Battle», який проходив на базі Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Сьогоднішнього дня у нас розпочалася нова літня практика. Протягом 2 років учні експериментальних навчальних закладів відвідують Аерокосмічний університет імені Жуковського. А в цьому році ми запропонували ще один напрям, крім цього університету. Учні проходять тижневу практику на базі підприємства «Інтерпайп», це дуже крупне підприємство у нас, і на базі «Дніпровська політехніка», де вони спілкуються з науковцями і бачать безпосередньо технологічні процеси на виробництві. Отже, створення інноваційної моделі навчального закладу під час тренінгу, який ми проводили, ми визначили 3 основні напрямки – інфраструктурна, тобто обладнання, і так далі, ви розумієте, комунікаційна і змістовна, тобто спрямована на інноваційний проєкт. Можливо, це не досконала поки що модель, але ми вбачаємо її такою. І наші школи вже створили декілька, просто як приклади, подивіться, що це може бути. Там 30. Отже, наші перспективи – це розробка регіональної програми впровадження STEM освіти, залучення до реалізації завдань STEM освіти, закладів професійно-технічної освіти та вищої освіти,